8 контрольних матчів під час зимових тренувальних зборів провів футбольний клуб «Нива». За цей час тренерський штаб «Жовто-зелених» відібрав 7 нових гравців, які увійшли до складу команди. За 2 місяці футболісти мали кілька днів відпочинку. Решту часу приділяли тренуванням. Той об'єм роботи, який ми планували, все виконали. Зіграли декілька контрольних матчів. Збором задоволений, що сказати. В принципі, всі хлопці, задоволений, як працювали. По жодному я не можу ніяких питань задавати, тому що, в принципі, тяжко, важко, ми це бачили, ми це самі проходили, але такий об'єм роботи зробили, що не один з них не сказав, що мені тяжко, мені важко чи щось таке. Там ніхто не нив, як то кажуть. По тим показникам, які ми там тести робили, то команда додає і додала на той промежуток часу. І на даний момент, в принципі, я вважаю, що команда досить таки непогано готова фізично. Гравцям презентували 3-й комплект ігрової форми, яку також отримали і новачки команди. У футболістів Неви амбітні плани на другу частину чемпіонату. Надіюсь, що ми будемо показувати хороші високі результати вже в другій лізі, яка відновиться 1 квітня. І вже з 1 квітня з ФК Львом, я думаю, що ми будемо набирати свої кондиції, будемо набирати свої очки і будемо старатися вийти в першу лігу. Попри те, що керівництво Ниви працює над розвитком тренувальної бази клубу, наразі існує невизначеність із місцем проведення домашніх поєдинків жовто-зелених. Минулого року ми грали Вишниці у зв'язку з тим, що стадіон був закритий на реконструкцію, змінювалося травне покриття. Вже була зустріч керівництва з мером міста. Нами підписано договір після неї, і я думаю, що в ближайші декілька днів буде стане відомо, чи ми закінчимо 4 домашні гри на міському стадіоні, чи все-таки закінчимо його у Вишниці. За підсумками першої частини чемпіонату другої ліги, тернопільська Нива посідає 3-е місце у турнірній таблиці і відстає від лідера на 21 очко. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.